У першу чергу присутні ознайомилися зі змінами, які планувалося внести у програму економічного та соціального розвитку міста. До 8 вже розглянутих на профільних комісіях внесли ще 2. Перша стосувалася виділення 100 тисяч гривень на облаштування дитячого майданчика у районі, відомому у народі як Дурняк. З цього питання на засідання прийшла і ініціативна група жителів цієї частини міста. Друге доповнення стосувалося розробки проектно-кошторисної документації по проектам Європейського інвестиційного банку щодо 4-ї школи та гурту житку по вулиці Ольшанського, де проживають вимушені переселенці. Для того, чтобы получить эти деньги, чтобы эти проекты, эти анкеты были приоритетными, все-таки они просят, обладминистрация в том числе, чтобы разработку проектно-сметной документации по этим двум объектам мы сделали за счет собственных средств. Общая сумма, значит, там по Ольшанского сумма составляет 35 тысяч и по школе 57. Внесення усіх змін схвалили та перейшли до питання затвердження розпоряджень міського голови щодо фінансування. Зокрема, розподілили субвенції з держбюджету по твердому паливу, соціальному захисту населення, освіті та медицині. Дотацію вирівнювання у сумі 733 тисячі 900 гривень направили на виплату заробітної плати бюджетникам. На управління труда соціальної защити 18,6, Терцен 22, Милосердія 9,3, культура 306,6, дитячі сади 315,5, фізкультура і спорт 101,9. За рахунок субвенцій з держбюджету місту виділено 1 мільйон 31 900 гривень на проведення виборів. Надійшли і цільові кошти на соціально-економічний розвиток території. Це мільйон на цільові розходи по капітальному ремонту спортивного залу «ОША-12» в сумі 780 тисяч, на приобретення комп'ютерів 73 тисячі, це для 9-ї школи і 12-ї, і спортінвентаря в сумі 147 тисяч за школи 9-ї і 12-ї. Окремо депутати перерозподілили кошти, передбачені раніше, але зекономлені або не витрачені через проведення уточнення витрат. Наприклад, 650 тисяч, виділені на відновлення розподільчої смуги по вулиці Дніпропетровській, перенаправлені на заміну вікон міськвідділу освіти. Знайшли нове призначення і коштам, передбаченим на ремонт тротуарів на території міської лікарні. Ранее выделенные средства на значит, ремонт тротуаров 197 тысяч. Перераспределить на капитальный ремонт ограждения продолжения 29,7, ремонта окон МСЭК, который по проспекту 76 тысяч, приобретение насоса 82,1 и значит, двери 9,6, это тоже за счет перераспределения. Також депутати вирішили приєднатися до європейської ініціативи «Угода мерів», яка дозволить нашому місту у подальшому отримувати технічну та фінансову допомогу для впровадження енергозберігаючих технологій на бюджетних підприємствах та в організаціях. Дане соглашення, по-другому його ще називають 20-20-20, що це таке? Це не що іное, як можливість або наше стремління к 2020 году сократить виброси СО2 в атмосферу на 20%, увеличить використання альтернативних видів топлива на 20% і знизить енергопотребління на 20% в розрізі міста. Додатковим питанням сесії стало погодження інвестиційної програми «Реконструкція полігону твердих побутових відходів на території Першотравневої сільської ради на найближчі 4 роки». Зацікавило присутніх фінансування цієї програми. Інвестиційна програма, вона ж велика, да, ємка. От ви скажіть, будь ласка, за счет яких средств буде осуществляться? За счет своїх. Тобто без повищення тарифів на вивоз твердих. Тарифи повищаються. По тарифу будуть повищати, тобто за счет населення. На завершення обговорили ситуацію на державному підприємстві «Вугільна компанія Краснолиманська». Адже від роботи копальні залежить багато питань життєдіяльності нашого міста. А через заборговані підприємством платежі не вдалося виділити необхідні кошти управлінню міського господарства, міськводоканалу та міськвідділу міліції.